Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас, з вами програма «Інсайт», а це означає, що ми говоримо про важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Війна – це є час кризи, але криза – це також є час можливостей. Сьогодні ми поговоримо про те, як віра може допомогти нам знайти можливості навіть в найглибшій кризі. І говорити будемо про це з Ярославом Лукасіком, який є засновником і директором Християнської відкритої академії. Ярославе, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Дуже радий, що ви з нами, що ми можемо спілкуватися. Знаєте, багато людей сьогодні запитують, де я можу знайти силу в цих складних обставинах, коли летять ракети, коли бомблять мирні міста, коли чуємо про втрати, коли є страх ядерної війни. Де я можу знайти силу? От де ви особисто знаходите силу, щоб подолати ці всі страхи, навіть не подолати, а перетворити їх в ресурс, щоб змінювати, трансформувати суспільство? Мені здається, що для мене найбільш таким базовою ідеєю, на якої я будую своє життя, є те, що це гасло, яке, про яке колись говорили монахи в давні часи, в середньовіччі, вони повторювали, коли вони вітались такими словами «Мементо морі». Тобто, пам'ятай, можливо, воно зазвучить дуже песимістично зараз, на початку цієї програми, але насправді це дуже... Насправді за цим стоїть велика надія. Тобто, свідомість, що я помру, і що моє життя не є... що те, що я маю, це не є тільки о те, що я бачу сьогодні. Оці можливість там переживати якісь приємності, можливість там їсти, пити і так далі, і так далі. Так? Тобто насправді, що моє життя має значно більший вимір, ніж те, що я бачу тут. І те, що оцих моїх там 70, 80, 90 років, які я маю прожити тут на землі, це насправді тільки певний іспит, певний екзамен до абсолютно іншого виміру мого життя, який мене очікує після смерті. Тому я намагаюся, я не кажу, що мені виходить завжди так жити, але намагаюся будувати моє життя так, щоб вибирати не те, що більш приємне, чи не те, що, як сказати, воно там будує мій особистий там добробут і так далі, але те, що готує мене краще до цього життя, яке я буду переживати після смерті. І що, оскільки оцей іспит, я розумію, що це передусім твоя життєва місія. Тобто я вірю в те, що кожна людина, яка прийшла на цю землю, вона прийшла з певною ціллю, яку в його життя заклав сам Творець. Тобто ми маємо сенс в нашому житті, ми маємо певні цілі, ми маємо певну місію, яку просто нам необхідно виконати. І ця місія, от де є ключ до розуміння, от яка є моя місія? Ключем є постать Ісуса Христа. Тобто насправді Ісус Христос прийшов до того, щоб показати моє справжнє життя. Так? От. І в ньому я можу знайти своє життя. Дивлячись на нього, наслідуючи його, я можу знайти його своє власне правильне життя. А яке є його життя? Тобто, що він вибрав? От написано, що він не шукав свого. Він не шукав, щоб бути рівним Богу, як написано в посланні до Філіппіан, але він принизив себе самого. Він став рабом, він став слугою для нас, тому що він полюбив нас, він полюбив інших людей, він взяв на себе їхні тягарі, для того, щоб вирішити проблеми людей. Він це зробив в досконалий спосіб. І таким чином він говорить нам, і ви робіть те саме. От. Тому я вірю, що сенс життя є просто робити добро. Сенс життя є в тому, щоб навіть війти в кризу, не боятись кризи.
не тікати від кризи подальше, але побачити в кризі дійсно великий сенс. Сенс і можливість робити добро. От я думаю, що в контексті цих слів, які ви говорите, зараз навіть так по-новому зазвучать ці слова Ісуса, щоб ми будували на камені, а не на піску. І от перевіркою того, на чому збудоване наше життя, очевидно, що цей фундамент, це є цінності. Перевіркою є буря, є криза. І якщо наше життя є на доброму фундаменті, на камені, тоді навіть найгірший шторм не здатний його здолати. Ярославе, як ви до цього прийшли, до такого мислення? Я скажу, що для більшості людей таке мислення, якщо брати середньостатистичне, воно не є властивим. От що було у вашому житті, що ви прийшли до віри в Ісуса і до такого глибокого усвідомлення своєї місії, своєї постави? Я, звичайно, виховався в сім'ї, в якій звучали християнські цінності, і був християнський світогляд. Тобто мої батьки, вони ходили до церкви, і я любив церкву зі свого дитинства, завжди вірив в Бога. Не пам'ятаю ситуацій, в яких я би сумнівався в тому, що Бог існує. Да? Тобто не пам'ятаю навіть абсолютно жодної секунди такого. Для мене це було завжди настільки очевидним, що є Бог. Що є Бог, який є творцем всього, що є Бог, який є законодавцем, є Бог, який почав все і він все завершить. Тобто це річ протягом всіх півстоліття мого життя є для мене дуже-дуже очевидним. Але все рівно, тобто є одне діло, знаєте, вірити в Бога, а інше діло мати з ним такі дуже близькі особисті відносини. Ось в моєму житті таке трапилось. Тобто я зустрів людей, я був в підлітковому віці тоді, зустрів людей, які, знаєте, вони говорили про Бога так, наче спілкуються з ним кожен день. Наче знають його особисто. Попав на такий от християнський кемп. І там дійсно пережив таку дуже-дуже-дуже близьку присутність Ісуса. Пам'ятаю, коли ми ночували в наметі тоді, я пам'ятаю, довго не міг заснути. І раптом я відчув, що Ісус, про кого я так багато чув за ці останні дні, він тут поряд зі мною. І я тоді співав таку дуже просту, собі співав дуже таку просту пісню про його присутність, що він є тут, що він любить мене. І дійсно я пережив щось таке, чого не можу забути до сьогоднішнього дня. Його дуже таку реальну присутність. І з цього часу я вирішив, не тільки, що я буду вірити в нього, але що я буду йому служити. Що я хочу бути як можна ближче з ним. Що все моє життя, всі мої зусилля, всі мої здібності, весь мій час я посвячаю йому, служінню Богу і людям. Ось і пройшло вже дуже багато років. Пару десятиліть добрих. Я думаю, з цього часу. Ніколи не шкодую, що тоді зробив. Супер. Я думаю, що ви це робите дуже ефективно. Я так трошечки дізнався інформацію про вас в інтернеті. Знаю, що вас за вашу діяльність депортували з Білорусії. І також знаю одне з таких цікавих речей, які мені запам'яталися, що ви намагалися християнізувати рух опозиції в Білорусі і патріотизувати християн в Білорусі. Давайте трошки поговоримо про цю сентенцію. Я вірю в те, що дійсно ми особисто є покликані до відносин з Богом, до близьких відносин з Богом через віру. Але теж і ми є покликані до трансформації культури, в якій ми живемо. До трансформації різних сфер життя суспільства. Тому що людина, вона ніколи не може жити
поза культурою. Тобто культура – це є повітря, яким ми дихаємо. Воно впливає на нас. Кожну секунду воно визначає наше життя. Да? Тобто культура, маю на увазі якісь меседжі, які ми чуємо кожен раз, кожен день, там, через мистецтво, через радіо, пісні якісь, чи засоби масової інформації, чи право, наприклад, да? От, закони, в яких ми живемо, чи якісь норми суспільні. Чи політична культура, чи економічна культура і так далі. Тобто ці всі речі, вони насправді неймовірно важливими, і ми не можемо відділити цього від свого християнського життя. Тобто ми, як християни, ми обов'язково покликані впливати на культуру, на суспільство, в якому ми живемо. Да? Тобто це є така дуже важлива частина християнства, в яке я вірю. Тому, звичайно, я відчув таке покликання ще на початку 90-х років поїхати в Білорусь. Я вивчив до того білоруську мову, культуру. Почав таку спільноту при одній з церков Мінська. З молодими людьми, в основному студентами. Звичайно, ми робили це білоруською мовою. Це було нове. Це було таке трошки дивне навіть для людей, оскільки в Білорусі люди користуються білоруською мовою, мабуть, так як, ну не знаю. Ну, я думаю, що ситуація гірша, ніж на Донбасі, мабуть, з українською. Да? Тобто, насправді, дуже невеликий відсоток говорить білоруською. Нашим, так скажемо, певною цільовою аудиторії, да, до якої були звернені ці зусилля, це було, певно, таке патріотичне середовище білоруськомовне. І від самого початку якось, да, дійсно, оце гасло, воно у нас так звучало так: патріотизація християн, християнізація патріотів. Тобто це передусім передусім допомогти церкві зрозуміти свою місію в суспільстві, яке воно має в суспільстві, оцю історичну місію, яку воно має, певної трансформації, привнесення християнських цінностей в різні сфери життя суспільства. Розуміння історичного моменту, да, от розпався Радянський Союз, тобто що це значить? Це духовна подія, повинна бути декомунізація, значить десовєтизація, і вона може відбутись тільки тоді, коли є певна альтернатива, тобто є реальна білоруська культура, яка може замінити її, оскільки святе місце пустим не буває. Природа не терпить пустоти, правильно? Тому ми робили різноманітні нашій спільноті, це вже така навіть мережа спільнот була, різноманітні проекти на трансформацію білоруської культури. Багато людей з опозиції, багато людей із якихось особливо молодіжних середовищ, це не тільки таких, які були активні політично, вони ставали християнами, вони ставали членами наших спільнот. Багато хто із них зараз є в тюрмі з серйозними термінами, до речі. Тому, звичайно, ці різні речі, які відбувалися, вони не могли подобатись неокомуністичній білоруській владі. А там, в принципі, комунізм повернувся після розвалу Радянського Союзу дуже швидко. Це було, може, 3 роки свободи всього лиш. Тому я був після 14 років мого життя і служіння в Білорусі, я був депортований з Білорусі з забороною на в'їзд в цю країну. 12 років не міг туди в'їхати. Хоча моя дружина, вона із Білорусі, з прекрасного такого, з Віленщини, да, от з цієї частини близько литовського кордону. Один із моїх найбільш улюблених частин на планеті, саме оця земля. І мої діти мають білоруське громадянство. Але дивлячись на те, я був депортований, вимушений покинути Білорусь у 2007 році. Ви були депортовані тільки тому, що не мали білоруського громадянства, інакше вас би в тюрму? Інакше я би попав в тюрму, так, звичайно. Якщо би, думаю, що так. Як відреагували ваші друзі, коли дізналися про це? Вони пробували щось протистати? Неможливо в такій країні? Взагалі ми судилися з білоруською державою.
Тобто подали інформацію в медіа. Це дуже сильно обозлило цих КГБістів. Вони, так мені КГБіст прямо сказав. От ти би спокійно виїхав, все було би добре. А так, от оскільки ти дав інформацію в медіа про це, і це було досить популярно, не тільки в Білорусі, а дійсно і за кордоном. Ось ця інформація про те, що розділяється сім'я і так далі. Ну, така трошки якась ситуація створилася скандальна тоді. Ось то це дуже сильно їх знервувало, і тому вони прийшли в нашу, на наше зібрання. Пам'ятаю, коли наша спільнота збиралася, прийшли, там арештували людей. Там навіть автозак стояв, ми приїжджали, там мене арештували, там з міліції приїжджали, тут вже автозак, серйозно, знаєте, автозак, де вже готовий погрузити добрих кілька десятків людей. Ось, ну, така, на жаль, така ситуація в Білорусі. Тому, можливо, коли після цього, коли я приїхав в Україну, багато хто це не розумів, вони там думали, о, це якийсь екстремізм. Там ніякого екстремізму нема, просто проповідували Євангеліє, просто робили культурні речі різні. Але, от, на жаль, в Білорусі така ситуація. І ну, сьогодні це всім уже зрозуміло, да? Коли ми бачимо на те, що робить білоруський уряд сьогодні, от, яке зло він робить Україні також. Так? От. Тому. Як ви оцінюєте шанси білоруського народу повстати проти цього режиму? Є шанс, бо ми бачили декілька спроб, які не увінчалися успіхом. Чи там настільки все жорстко схоплено КГБістами, що... Ми віримо в те, що Бог, він пильнує над історією. Він є Господом історії, насправді. Тому все можливо. Абсолютно все можливо. І я думаю, що Україна і Білорусь, вони приречені йти разом, в певній мірі. Я не знаю, як це сприймається зараз от, людьми, які нас чують, але чисто дивлячись на історичний процес, на певну білоруську і українську, навіть нашу етнічну схожість, на історичну спільний шлях, на певну геополітику навіть, ну, на географічне положення, ну, було би дуже погано для незалежної України, якщо б Білорусь була під Росією. Так? Тому мені здається, що повинні бути дуже великі молитви і зусилля українців максимально допомогти своїм братам-білорусам. Білоруська мова і українська, вони дуже схожі. Там 85% та сама лексика, просто трошки інакше вимовляється. Я вірю, що це можливо. Тобто білоруси взагалі, вони дуже така, я би сказав, на якомусь цивілізаційному рівні дуже, дуже західна нація. Да? По побутовому рівні. Ну, на жаль, дуже слабка оця політична культура. Да, тобто дуже слабка національна ідентичність. Це пов'язано з тим, що поляки забрали еліти у білорусів, тобто білоруська шляхта, князі, вони полонізувалися, ну, так як і українські, до речі, ще в більшій мірі. Литва забрала історичну спадщину, от що таке Білорусь? Нова назва, це Велике князівство Литовське, це Литва давня. Ось, і так вийшло, ну от що, а ми хто білоруси? Ну ми селяни, я мужик білорус, пан Сахій Коси, от як пише один із білоруських поетів. Ось, але все рівно, ну ці процеси, які відбувалися за останні десятиліття, вони зробили свою роботу. Особливо молодому поколінню. Ми це бачили восени 2020 року, коли ну, мільйон майже людей він вийшов на вулиці. Ось, і це все відбувалося під Білорусі дуже багато. Під біл червоно-білими прапорами. Тобто це і коли б не Росія, яка, ну, уже, так собі скажемо, тримала в своїх от руках Білорусь, я думаю, що все воно відбулося. Звичайно, трошки не вистачає певної такої,
як сказати, як в Україні є оцей козацька традиція, так, тобто традиція певного те, що ми готові йти до кінця, от, і весь світ захоплюється Україною. Українське військо сьогодні рятує світ, буквально, перед глобальною, глобальним конфліктом. Китай то дивиться на Україну, і думаю, не так все просто вже, да, з Тайванем і так далі. Тому от в Україні є ця традиція, слава Богу, в Білорусі немає, там все з квітами, так, було дуже м'яко, дуже так, красиво, по-жіночому трохи. Звичайно, часи інші сьогодні. Часи, вони, ну, вимагають більш, мабуть, рішучих дій. Ось, але, ну, все йде до того, що я дуже позитивно, от я, ну, от як дивлюсь на процес, який в Україні зараз, неможливо, щоб це не відзеркалилось в білоруському житті. Неможливо. Я думаю, що також ситуація з Білорусі, якщо будемо аналізувати, може багато навчити і нас. Те, що ви сказали, наскільки важливо, щоб був сильний політичний рух. І тому є проста відповідь на питання, чи треба християнам бути в політиці. Очевидно, так. Бо якщо не будемо там, не буде серйозного політичного руху, то можемо повторити в певному сенсі долю Білорусі. А друге, важлива також національна ідея. От ви сказали, що слабкий політичний рух і слабка національна ідея. Uh-huh. І це і відповідь для українців, що нам, як християнам, також треба вкладати і в розвиток національної ідеї, і в розвиток політичного руху. Так, ми повинні формувати національну ідею. Тобто, особливо в умовах України і тим більше Білорусі, коли національна ідея і національна ідентичність, вона тільки вона формується, тобто вона є в етапі формування. Ми переглядаємо свою історію, так, сьогодні. Ми дуже в інтенсивному такому етапі будування своєї національної ідентичності через національну культуру, так? А політика є тільки верхушкою оцеї національної культури, так? Ось тому це час для християн. Я навіть не кажу, бо часто люди сприймаються, окей, значить ми повинні балотуватись тепер в депутати там і так далі. Я не це маю на увазі, тому що це, і ще раз, це певна верхушка айсберга. А ми повинні от будувати свою культуру, будувати свої якісь політичні, навіть не політичні, культурні інституції, народжувати оцей культурний продукт. Ми повинні будувати громадянське суспільство, тобто бути активними. Не чекати, що буде там уряд щось там для нас організує, а самому об'єднуватись і дійсно волонтерський рух. Оце є прекрасна дійсно можливість, платформа до того, щоб будувати цю політичну культуру. Це називається політична культура. Щоб це все виникло, потрібні лідери. Очевидно, без лідерів неможливі такі процеси. Я так розумію, що ваша академія, християнська відкрита академія, якої ви є засновником і директором, якраз і націлена на це, щоб готувати лідерів для таких процесів. Ми маємо буквально 3 хвилини. Розкажіть, будь ласка, про основну ідею і основну місію вашої академії. Так, християнська відкрита академія – це освітня програма, це не освітній заклад, це освітня програма. Відкрита, тобто відкрита для всіх, для того, щоб формувати християнських лідерів для суспільної сфери, допомогти християнам бути активним в суспільній сфері, робити різноманітні, дуже практичні проекти в різних сферах життя суспільства, мати теж певні теоретичні відповіді, теоретичне бачення от того, що відбувається навколо певного історичного процесу. Тому у нас ми намагаємося поєднувати от, думай глобально, а дій локально. Та? Тобто певні теоретичний аспект, світоглядний аспект з дуже практичним застосуванням, його застосуванням в якихось різних сферах життя суспільства. Ось тому ця академія вже існує більш ніж 2 роки. Ми її реалізуємо в партнерстві з Острозькою академією, найстаршим учбовим закладом, вищим учбовим закладом Східної Європи. Ось вже, ну, більше 700 людей пройшло за останні 2 роки нашу академію. Ось, і цей рік, от зараз, от на початку листопада, ми починаємо 7-місячний проєкт. Це в основному онлайн, це вебінари, записані відеолекції і також вивчення книг. Ось, тобто після того, як люди здають тести по відеоматеріалу чи по книгах,
після 7-місячного навчання отримують сертифікат, підписаний ректором Московської академії. Супер. Ярослав, дуже вам дякую за цей проект. Насправді, я вірю в те, що виховання лідерів здатно змінити не тільки майбутнє нашої країни, але також і Білорусії, і Європи, і цілого світу. Так що дай вам Боже здоров'я виховати якомога більше лідерів, щоб справді ми могли принести цю нову культуру, християнську культуру, національну ідею також. Я думаю, що це дуже важливо і за цим майбутнє. То бажаю вам сил, здоров'я і Божої помочі в тому, що ви робите. Щиро дякую. Дорогі друзі, я сподіваюся, що вас зацікавило і навіть заінтригувало це ділення Ярослава про його дорогу до Бога, про те, як віра дає йому сили жити в час кризи. І, можливо, ви також відчули поклик в своєму серці, що і ви хочете бути серед тих лідерів, які будуть міняти історію нашої країни і історію цілого світу. Якщо так, то вас радо чекають на Християнській відкритій академії. Знаходьте інформацію в інтернеті, це сьогодні не складно, записуйтеся і ставайте в лави тих, хто готові боротися за краще майбутнє для наших дітей. А ми побачимося з вами через тиждень. До зустрічі.